Часто аптеки перетворюються на супермаркети, де пропонують не тільки ліки. А от медичні препарати продають без призначення лікаря. Наша журналістка провела рейд. Дивімося, що фармацевти пропонували дівчині з температурою під 40. Як в українських аптеках реагують на людину, яка сама собі поставила діагноз грип? Направляють до лікаря? Чи підтримують самолікування? Перевіримо на практиці. Щоб бути схожою на хвору, чіпляю медичну маску, періодично покашлюю та вигадую легенду. Мені здається, що в мене грип, тому що температура тримається 39-40. Що ви можете порадити? У першій аптеці нічого страшного у високій температурі не помітили. Якщо температура 40, то я скоріше вас не вірю. У наступній грип також відкидають. Це більше не простудить. Ну, 40 температура може. А от далі всі як змовилися. Продавщині одна за одною радять одні й ті самі ліки. Висипаєте під язик і ось до такого розчинення. Лікує, так? Саме грип? Там є від кашля, є віддільне обмеження, а це іменно йде комбіноване. Коштує цей препарат від 160 до 220 гривень за упаковку. А ефективність? Насправді препарати, які рекламують, не вивчені з позиції доказової медицини. Ми не знаємо, який вплив вони виявляють на імунну систему, який вплив вони взагалі виявляють на організм. Продовжуємо наш експеримент. У наступній аптеці мені наполегливо пропонують купити пігулки, від яких я намагаюся відмовитись. А що ще можете порадити? Ну, реальна робота, не переживайте. Це іменно лікування грипу, виходить. Цей препарат коштує близько 120 гривень за 3 пігулки. В аптеці запевнили, за 3 дні грип зникне. Він реально робота, цей препарат. Це одна в день, виходить. Невже ніхто з аптекарів не відправить покупця з температурою до лікаря? А що та температура така висока? Що робити, якщо грип? Можете взяти... Температура, головне, біль, нещо, мота в тілі. Це в місті з противірусами. Ага. Ну воно це все вилікує мені грип, це йде? Ну це проти всіх вірусів, там ж є і свиний грип, я чула, і якісь там Мічиган. Я просто не знаю, який у мене. Може, не знаю, але проти вірусів багатьох. Тоді можете випити чай. Це від кашлю. А від грипу це допоможе воно мені від грипу? Це від грипу, так. Це від кашлю чи це від грипу? Це від грипу. У 4 аптеках провізори поводилися за одним сценарієм. Намагалися продати мені хоч щось. І жодного разу не порадили піти до лікаря. А ось у 5-й все пішло інакше. Справа в тому, що в мене температура вчора була висока, десь до 40-39-40. Можете щось порадити, мені здається, що в мене грип. Не за скорою я вам порадую. Скорою? Ну така висока температура, вам треба, щоб вас послушали. Треба зробити, може бути, рентген. Либо врачу пойти. Моя легенда про хворобу викликає підозру і в наступній аптеці. Ви не перевіряли це нічого? Ні. І в лікарню не їхали? Ні. Просто збили температуру? Так. Да. Це треба вже або скоро визивати, або в лікарню перевіритися. Може, у вас я не знаю, що. За цілий день нашого експерименту лише у 2 аптеках поцікавились, чому клієнт із температурою 40 не викликав швидку чи не пішов до лікаря. Інші провізори при слові «грип» пропонували різні препарати. Найпопулярнішими виявилися імуномодулятори, що, як обіцяють, за короткий термін можуть поставити хворого на ноги. За ними йдуть противірусні і чаї від застуди в пакетиках. Володимире, чи наглядає Міністерство охорони здоров'я за тим, скільки фальсифікату сьогодні продається в аптеках? Чи трапляються в Україні випадки? Трапляються. Про це повідомляє Державна лікарська служба з контролю за наркотиками та служба лікарських засобів. І відповідальність і аптек, і відповідальність лікарів не користуватися цим. Вони контролюють тільки аптечні цим. Мережі чи те, що продається і в інтернеті, наприклад? Інтернет-аптеки існують. Я хочу звернутися до всіх громадян України. В Україні заборонено торгів медикаментами через інтернет. В тому разі, якщо ви купуєте препарати через інтернет, ви берете цю відповідальність на себе. На жаль, держава не може ніяк убезпечити вас від фальсифікату, який ви придбаєте через інтернет. Дякую. І як виявити підробку і в домашніх умовах перевірити ефективність ліків, дивимось разом. Ви придбали лікарський засіб, але сумніваєтесь у його якості і, можливо, навіть підозрюєте, що це підробка? Перевірити препарат можна кількома способами, навіть не виходячи з дому. Перш за все, на сайті Державного реєстру лікарських засобів. Зараз на ваших екранах його адреса. Заходите туди, а далі вводите серійний номер партії ліків, вказаний на упаковці.
Якщо препарат справжній, а не підробка, за кілька секунд на екрані з'явиться вся інформація про нього. Державний реєстр лікарських засобів – єдине офіційне джерело інформації про них. Наповненням та щоденним оновленням даних сайту опікується Державний експертний центр МОЗ. Достатньо написати в пошуку торговельна назва, міжнародна непатентована назва, АТХ-код. І ви можете дізнатись про всі наявні на ринку ліки та ознайомитися з інструкціями. За схожим принципом працює безкоштовний мобільний додаток «Ліки-контроль». З його допомогою можна не лише контролювати підробки, а й шукати аналоги лікарських засобів та формувати домашню аптечку. А як же перевірити безпосередньо справжність і якість препарату? Чи справжні ліки чи підробка можна визначити легким домашнім способом. Для кожного препарату є час, протягом якого він смоктується в організм людини. Саме за цей час він має повністю розчинитися у склянці з водою. Ану ж, перевіримо. Для експерименту візьмемо найпопулярніші противірусні пігулки. Відповідно до інструкції, перший зразок має розчинитися за 2 години, другий – за 4, а третій – за 3. Важливо, що таблетки мають розтанути у воді повністю, не лишаючи осаду. Отже, чекаємо. А поки що кілька порад, як відрізнити підроблені ліки. Досвідчені покупці пропонують пильно придивлятися до упаковки. Вона має бути гладенькою та блискучою, із адресою виробника, номером партії та серії. І взагалі варто купувати ліки разом із упаковкою, навіть якщо вам потрібен один блістер. Однак фармацевти до таких порад ставляться скептично, адже виробники досить часто змінюють дизайн та формат пакування препаратів, якраз для того, щоб запобігти фальсифікації. Коробочка може і гладенька, може бути і шершава, може бути різнокольорова і міняти колір під різними кутами. Це все залежить від того, яку коробку задекларувала компанія-виробник в відповідній країні, куди вона його імпортує, або в тій країні, де вона його виробляє. Наприклад, якщо товар імпортний виробляється десь там, ну, скажімо, в Індії чи в Європі, немає значення. В Україні він може бути в одній упаковці, а там, наприклад, в Білорусі чи в Польщі в іншій упаковці. Навіть, мало того, він може по-різному називатися. До того ж, пересічна людина навряд чи зможе відрізнити фальсифікований препарат самотужки, заявляють фармацевти. По упаковці і по пластинці можна влаштувати, скажімо так, підозру або навпаки підтвердити, що це нормальний препарат, тільки в тому випадку, якщо пацієнт, він дуже часто або постійно купує лікарський засіб, і він знає, як він виглядає, якого кольору таблетка, яка вона на смак, яка вона на запах, який блістер, якого кольору, якої форми, там, з якими чи витиснутим серією, чи нанесеною серією і так далі. Але ми повернемось до нашого експерименту. Цікаво, чи всі пігулки повністю розчинилися у воді за час, вказаний у інструкції? Отже, перевіримо результати. Зразок номер 1 розчинився повністю, як і зразок номер 2. До них претензій немає. А от у третьому зразку лишився осад. Ймовірно, цей препарат підроблений. Щоб не натрапити на підробку, спеціалісти радять купувати ліки у великих аптечних мережах. Такі аптеки зазвичай мають свій склад та службу, яка перевіряє препарати від постачальників. Потрібно також завжди просити провізора, сертифікат якості на той чи інший лікарський засіб. Якщо раптом пігулки викликають у вас підозру, з цим сертифікатом можна звернутися до регіональної лабораторії Держлікінспекції. Саме ця інстанція має право перевірити оригінальність усієї партії та за необхідності прийняти рішення щодо її конфіскації. Редактор